Овен. Несприятливий день для здоров'я. Життєвий потенціал має тенденцію до знищення. Вірогідні інфекційні захворювання, травми, зіткнення зі сторонніми людьми або представниками органів влади. Не виключені невеликі фінансові втрати або сімейні клопоти. У спілкуванні проявляйте стриманість. Не зловживайте спиртними напоями. Проявіть помірність в їжі. Ділець. Сьогодні вірогідні ділові пропозиції, але перш ніж дати згоду, добре все обміркуйте, так як вони згодом виявляться не дуже вигідними. Незважаючи на сприятливе розташування Меркурія, можливі дрібні неприємності на роботі, непорозуміння з начальством або з співробітниками. Будьте обережні. Будь-яка дрібна сварка може перерости у великий скандал, а необережне слово мати далекосяжні наслідки. Близнюки. Перша половина дня загрожує небезпеками для здоров'я, травмами, великими проблемами. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження, доведеться зіткнутися з дрібними домашніми проблемами і вирішенням фінансових питань. Приділіть більше уваги дітям, спілкування з ними не тільки підніме настрій, а й внесе в душу радість і спокій. Рак. Сьогодні, імовірно, до вас звернуться з діловою пропозицією, але приймати її відразу не варто, так як воно згодом виявиться не дуже вигідним. Можливі ускладнення у відносинах з дітьми. Будьте терплячі і уважні до своїх близьких. Лев. Вкрай несприятливий день. Можливо, негативний вплив сторонньої людини. По можливості скоротіть спілкування, проявляйте стриманість, не намагайтеся упорядкувати навколишній вас хаос. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження. Вірогідні інфекційні захворювання та травми. Діва. Несприятливий день для здоров'я і подорожей. Вірогідні травми, великі проблеми зі сторонніми людьми або представниками органів влади. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження. У другій половині дня можливе погіршення самопочуття, депресія або головний біль. Не виключено, що доведеться зіткнутися з дрібними фінансовими проблемами і домашніми клопотами. Терези. Пасивний день несприятливий для спілкування і встановлення нових відносин. Протягом усього дня зберігайте стриманість. Тяга до насолод, потурання власним слабкостям можуть загальмувати духовний прогрес і стати причиною багатьох неприємностей. Скорпіон. День обіцяє бути вельми активним. Службові справи зажадають максимальної віддачі, а проблеми в особистому житті – самовідданості. Можливо, що ви будете мучитися внутрішніми протиріччями. Постарайтеся не замикатися в собі і не будувати плани для відплати. Стрілець. Уміння раціонально планувати свої справи і розподіляти сили допоможе уникнути неприємностей. День несприятливий для поїздок, відряджень та подорожей. Невдалий день для стрільців-керівників. Гострий розум і прекрасно розвинена інтуїція допоможуть вам зібрати різні точки зору в єдине ціле і досягти своєї мети. Чоловікам-стрільцям слід приділити увагу своєму здоров'ю. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження. Козиріг. Несприятливий день для здоров'я і подорожей. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження. Вірогідні травми, великі проблеми зі сторонніми людьми або представниками органів влади. Не виключено загострення відносин з домашніми або сварка з друзями. Не йдіть на поводу пристрастей, стримуйте емоції. Небажано вживання спиртних напоїв і м'ясної їжі. Водолій. Цей день буде забарвлений в оптимістичні кольори. Імовірна поява нової роботи або партнерів. Однак планети радять не втрачати почуття міри і такту. Не виключено, що дехто може неправильно розцінити вашу ділову активність і порахувати вас надмірно самовпевненим. День обіцяє бути насиченим, цікавими подіями. Риби. День сприятливий для організаційних і реоорганізаційних заходів. Можна вирішувати нагальні питання, що стосуються кадрів, обладнання та розширення території. Підлеглим краще вести себе скромно, зараз бажано повністю підкоритися волі начальства. Матеріальне благополуччя залежатиме тільки від вас, у всякому разі допомоги не чекайте. Здоров'я риб теж цілком знаходиться в їхніх руках.